Вітаю вас, це пряма мова на телеканалі ITV, в студії Олександр Хитров. І сьогодні ми будемо говорити про те, з чим іде радикальна партія Олега Ляшка на місцеві вибори 25 жовтня цього року. Андрій Лозовий народився 3 червня 1989 року у місті Рівне. Український політик, журналіст, підприємець, юрист. Народний депутат України 8-го скликання. Працював секретарем Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Екс-член Парламентської асамблеї Ради Європи, заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка. Закінчив Національний педагогічний університет імені Драгоманова та Київський національний університет імені Шевченка. Кандидат у депутати Рівненської обласної ради від політичної партії «Радикальна партія Олега Ляшка». Пане Андрію, ви вже працювали депутатом Верховної Ради України. Зараз ви балотуєтеся до Рівненської обласної ради. В зв'язку з чим прийшло рішення таке йти в Рівненську обласну раду? Що ви там будете робити? Вітаю, пане Олександр, вітаю, дорогі земляки, мешканці Рівненщини. Насправді, мені здається, що я не тільки ж в парламенті працював, і в бізнесі, і в кількох міністерствах, період каденції Верховної Ради був одним з представників України в парламентській асамблеї Ради Європи. І, можливо, на перший погляд, справді, комусь здасться дивним, що після ПАСЕ людина йде в місцеві ради, але мотивацію свою особисту скажу пізніше, але два приклади назву спочатку. Отто фон Бісмарк, залізний канцлер, національний герой Німеччини. Вже після того, коли працював міністром закордонних справ, послом в кількох важливих країнах, балотувався і був депутатом місцевих рад в Померанії, Саксонії і захищав людей на такому рівні. Великий борець з людожерським путінським режимом Борис Юхімович Німцов, якого я мав честь знати, незадовго до загибелі був обраний депутатом Ярославської обласної думи і на тому рівні боровся з режимом і з корупцією. Насправді, мені здається, якщо ти хочеш бути корисним, потрібним для держави, для людей, то треба робити це на тому місці, де ти можеш робити в силу історичних і своїх обставин. Насправді, у мене не було особливо бажання балотуватися, якщо чесно. Це запропонували місцеві партійці. Я подумав, а чому ні? Тому що зараз серце кров'ю обливається, коли дивишся, що зелені роблять з нашої країни. Коли повністю розвалене державне управління. Коли було погано і стало ще гірше. Коли влада на всіх рівнях не справляється з тими викликами, які кидає сьогоднішній світ з коронавірусною пандемією. Вони замість того, щоб забезпечити лікарів, боротися з епідемією, вони борються з людьми, знищують малий і середній бізнес, не даючи ніяких податкових пільг, не даючи гідне забезпечення лікарю, не доплачуючи вчителям взагалі, які життям ризикують. Натомість прийшла нібито нові, чесні, незаплямовані, що вони роблять? Збільшують фінансування на Офіс Президента і на нього самого, на Кабмін, на Верховну Раду. Нас ні один президент не коштував платникам податків стільки, скільки Зеленський. Вони підняли більше, ніж мільярд гривень тратиться. При тому, що він не бідна людина, цілком може забезпечити себе сам. Але найстрашніше – це навіть не ця люта бідність, не корупція, а те, що держави немає, по суті. Повністю завалене управління. Більша частина керівництва держави не має жодного дня досвіду ні на державній службі, ні в системному бізнесі. Вони просто не розуміють. Можливо, там є теж непогані люди. Вони просто не знають, що робити. Внаслідок цього в Україні абсолютніший бардак. От хаос, махновщина. І зараз єдине, що може зберегти країну, це нормальні, адекватні люди на місцях, у місцевих радах. Більше того, децентралізація. Чи не єдина реформа, яка по факту відбувається? Реально збільшені повноваження місцевих рад, реально більше можливості вплинути на фінансову ситуацію, оскільки більше податків зараз лишається на місцях. І це колосальні можливості для розвитку кожного краю. Колосальна відповідальність тих людей, які готові її брати. Я готовий брати відповідальність. І наша команда радикальної партії Олега Ляшка тут на Рівненщині, дуже потужна команда, я думаю, що багатьох наших людей тут знають, готова брати відповідальність і наводити порядок в моєму рідному місті Рівному, де я родився, хрестився, і по всій нашій Рівненщині. Тому що зараз, я мушу повторитися, це дуже важливо, я хотів би, щоб люди задумалися, зберегти державність можуть тільки сильні, потужні люди на місцях. Захистити людей можуть тільки сильні, потужні люди на місцях. Навести порядок в фінансовій ситуації можуть тільки сильні, потужні люди на місцях. Забезпечити ефективну протидію коронавірусній пандемії без втрат –
для бізнесу, без цих шизофренічних, як ми бачили навесні, багато хто не витримав. Захистити малий і середній бізнес, захистити лікарів, вчителів, інших бюджетників можуть тільки сильні, потужні люди на місцях. Оскільки держсистема державного управління цією владою за півтора роки повністю розвалена. Махновщина. От, власне, а треба порядок. От, власне, зараз напередодні виборів, там залишилося кілька днів, усі політичні сили презентують свої команди для того, щоб виборці зрозуміли, на кого можна робити ставки. Бо це ж насправді так і відбувається, що ми робимо ставки на тих людей, які потім будуть вирішувати питання, які потрібно для громади. То Радикальна партія Ляшка, от в Рівненську обласну раду, в Рівненську міську раду, в ради інші. Ким вона представлена? Розкажіть трохи про команду свою. У нас дуже потужна команда, я нею горжуся. Це лікарі, вчителі, ветерани АТО і волонтери, це підприємці, це такі самі люди, як ви, ваші сусіди почесті, які знають ваші проблеми, які болить те саме. Я, мабуть, хотілося б згадати деякі прізвища. Якщо когось достойного забуду, дорогі однопартійці, вас так багато, і ви такі круті, що я точно когось забуду, тому наперед приношу вибачення. Такі потужні люди, як Сергій Свистелюк, який пройшов шлях від вчителя історії сільської школи і знає проблеми освітян, до першого заступника голови обласної ради і показує себе ефективно в цій роботі. Як Роман Палець-Стасюк, якого багато хто в Рівному знає, простий хлопець забитого села, який сам поступив в універ тут воднік, вивчився, побудував системний бізнес в своїй рідній Грушвиці, там стільки всього зробив, що не перерахувати. Як дуже потужні лікарі, як Оксана Лозова, моя мати, дитячий кардіореуматолог, я дуже не горжусь, вона тисячі життів врятувала і в обласній раді себе скликання, яке зараз добігає кінця, проявила ефективно. Як Юра Білик, який працював у Володимирецькій районній лікарні, зараз на ЧМЕД діагностичного центру. Як Федір Сергійович Аврука, головний лікар протитуберкульозного диспансеру. Як Віктор Іванович Ізипчук з обласної дитячої лікарні, хірург, який багатьом діткам врятував життя і здоров'я. І крім того, цим я горжусь особливо, якщо про цю людину в команді говорити. Віктор Іванович відслужив 3 ротації на фронті військово-польовим хірургом, ризикуючи життям, здоров'ям і свободою заради того, щоб допомогти кращим з кращими, які відстоюють сьогодні, захищають українську незалежність, захищають мирне небо. І те, що ми в Рівному так спокійно сидимо в хорошій студії, можемо погуляти містом спокійно, майже по всій країні. Це ніколи, жодної хвилини життя не можна забувати про те, що це завдяки тим, хто зараз там. Як відомий в Рівному волонтер Білі Берети Зоряна Наумець, який просто чудеса робить для того, щоб допомогти нашим воїнам. Як захисник підприємців Оксанка Полюхович. Як підприємець Сергій Цибульський, як Людмила Андріюк, як Зіна Кузніцова, як Антон Оксенюк, як Юля Назарчук, яка попри молодий вік, одна з кращих юристів нашої Рівненщини, як на мене, як Тетяна Данилівна Воронко, як дуже багато інших людей, якими я дуже щиро горжусь нашою командою. І я думаю, що ті люди, які цікавляться політичними процесами, знають наших людей. В місті, області, в кожному районі. Я дуже горжусь, навіть наш лідер, пан Олег Ляшко, звертав багато разів увагу на нашу команду. І приїжджав, і сподіваюся, заслужено хвалив. Тому що ми бачимо, при всій повазі, я не хочу нікого образити, одні й ті самі люди, серед них дуже достойні люди, зокрема, балотуються кожні вибори від іншої партії. Да? Тобто там є люди, які просто пристосовуються, є люди, які, ну так в них житті склалося, я це не засуджую. Вінстон Черчилль теж 2 рази виходив з консервативної партії і 2 заходив назад. Але для багатьох сильних людей в регіоні партійний квиток це все-таки тимчасовий попутчик по житті. Да? Тобто, і кожні вибори йдуть від інших. Якщо вони при цьому ефективні, щоб допомогти людям, допомогти своїм землякам, я не маю морального права це засуджувати і не засуджувати. Але все-таки я горжусь, да, що на цьому фоні контрастує наша команда, яка руками тримаються люди і тільки стають сильніше, підтягуються нові люди. Я бачу, що підтягуються багато молоді, я бачу, що підтягуються багато освітян, багато медиків ще більше, багато гінеколога, до речі, немає в обласній організації. Уролог є, кардіореуматолог є, торакальний хірург є, військово-польовий хірург є. От медичні сестри є. Ну що ж за партія без гінеколога? У мене один наш товариш з іншої партії підколює. Є над чим працювати.
Ще я помітив, підтягується багато підприємців, тому що наша партія є голосом захисту малого і середнього бізнесу. Будь-який, а те, що ця влада з ним зробила, і попередні не цінували, а те, що зараз відбувається, це просто страшне. Да? Тобто ці страшні карантинні норми навесні, які не врятували нас від розгулу пандемії, що треба було інакше боротися. Треба було ті гроші, які нам виділили за закордонні партнери, на Міжнародний валютний фонд, витрачати на забезпечення лікарів, на апарати штучної вентиляції легень, на забезпечення людей засобами захисту. Зараз людина, не дай Бог, захворіє. Це страшно. Ми майже дійшли до тієї точки, що в нас буде як в Італії в пік, коли лікарі будуть вибирати, кого з пацієнтів підключити до апарату штучної вентиляції легень. На жаль, я не перебільшую. Влада ті гроші розтринькала, будують дороги, слава Богу, що будують дороги, і непогано будують, до речі. Але все-таки, хто нам виділили кошти, не на це нам кошти на боротьбу з коронавірусом, вони їх перед виборами тратять на дороги, щоб показати, мовляв, велике будівництво, голосуйте за «Слугу народу». По-перше, ви навчіться в своїй країні заробляти, і з того будуйте дороги. А вони ж розвалили економіку повністю. Такого дефіциту в бюджеті не було ніколи. Грудень місяць, по факту, нема чим лікарям, вчителям платити зарплату. Пане Пожежника, про що ми взагалі говоримо? І якраз наша партія, вона відстоює позицію того, що не треба нічого вигадувати. Ми, держава дуже молода, можна подивитися приклад розвинутих країн. Західноєвропейських, Сполучених Штатів, Японії, там, Південної Кореї, інших країн так званого азійського тигра, який сьогодні показує на найвищі в світі прогнози по зросту ВВП. Там, Китай, Ізраїль, там, багаті країни Перської затоки, скрізь. Малий і середній бізнес – опора держави, тому що це самозайнятість населення, це створення робочих місць, це збільшення обігу коштів. Да? Тобто, наприклад, пішла безробітна жіночка прибиральницею працювати в перукарню. В неї вже є гроші, вона принесе в магазин і купить продукти, щоб нормально погодувати своїх дітей. Уже заробляє магазин, магазин прийде в ту перукарню стригтися, піде там в магазин з продуктового, піде в магазин одягу, купить речі, це вже обіг коштів. На цьому, в принципі, тримається основна зайнятість населення. І сьогодні в країні, коли пік безробіття, це можна подивитися статистики, я не вигадую. У нас безробіття зараз гірше, ніж 90-х. Більше того, якщо людина не на біржі, і швидше всього запропонують робоче місце з такою зарплатою, коли працювати вже немає сенсу. Тобто або жалюгідні копійки, або роботи ніякої. І сьогодні кожному підприємцю, який хоч одне робоче місце створив, держава має кланятися, дякувати, забезпечити податкові пільги, дати кредити під нормальний процент, а не здивницькі кредити, як у нас сьогодні. Як само потрібні адекватні кредити для молодих родин, тому що бояться рожати дітей, бояться лишатися тут, намагаються їхати за кордон. І це, якщо людина хоче їхати працювати за кордон чи вчитися, це право цієї людини. Не можна її силою вертати, але багато хто поїхав, тому що не має можливості реалізувати себе на рідній землі. Оце по-справжньому страшно. Ми маємо зробити такі умови, щоб українцям хотілося вернутися додому, а не так, як сьогодні вони їх силою вертають через коронавірусну пандемію, забирають можливість хоча б так заробити. Пане Андрію, все ж таки видно, що ви політик національного масштабу, тому що речі, про які ви говорите, це, звичайно, національний масштаб, і зрозуміло, що ви цей аналіз робите не просто так. Але я хотів вернутися до місцевих виборів, які зараз відбуваються. 25 жовтня прийдуть на виборчі дільниці наші з вами земляки, і ми також. От, і хочу запитати про те, з якою все ж таки програмою йде радикальна партія от, на місцеві вибори. Ви не просто політик, ви і політтехнолог, і досвідчена людина в виборчих технологіях. Знаєте, що виборчі програми не завжди читають до кінця, а можуть взагалі не читати. Але кожна політична сила серйозна, вона орієнтується на те, щоб показати виборцю, ось я буду робити це чи це. З чим іде радикальна партія на ці вибори місцеві? Пане Олександре, дякую за дуже хороше питання. Коли я говорю про речі національного масштабу, я хотів би пояснити дорогим землякам. Ці принципи, ці постулати, по яких наша команда Олега Ляшка
і йде по всій країні. Як ви знаєте, в силу певних обставин трагічних відбудуться довибори до парламенту в один день з місцевими по 208 округу на Чернігів. Іде наш Олег Ляшко. Всі соцопитування показують його беззаперечну перемогу, і люди, які цікавляться політикою, те навіть на вулиці підходять і кажуть, оце ж прийде Ляшко в Раду, дасть цим зеленим чертям. Його не вистачає в Раді. Його не вистачає, це правда. Але йому, якщо ви хочете його підтримати, ну це ж треба розуміти, що треба сильна підтримка на місцях. І тому, будь ласка, підтримайте нашу команду Радикальної партії Олега Ляшка. Це номер 2 до обласної ради, номер 13 до Рівненської міської ради, номер 2 до Рівненської районної ради. Я йду до обласної ради по округу номер 5, це частина мого рідного міста Рівного, Червоні Гори і Квасилів. Дуже дякую за підтримку, за кожен голос. Але підтримуйте, будь ласка, нашу команду скрізь. Чим сильніше ми будемо, тим більше зможемо вас захистити. Плавно переходжу на відповідь на ваше питання. Принцип Радикальної партії – це захищати людей. Ми йдемо і в місцеві ради, і я певен, що будуть перевибори до парламенту, будемо йти, щоб захищати людину праці, студента і пенсіонера, лікаря і вчителя, підприємця. Конкретно щодо програм, ви знаєте, я як співавтор програми Радикальної партії, мені це було говорити боляче, в мене таке враження, що взагалі ніхто вже програми не читає, хоча в нас програма в дуже-дуже хороша, дуже якісна, написана з кращими економістами, з фахівцями соціальної політики. Ну, чомусь нас не прийнято читати. Я думаю, це питання до... Ми молода держава, ще ми не доросли. Європейці читають програми, ті, хто ходять на вибори. У них, правда, дуже низька явка, набагато менше, ніж у нас. Тобто, у них політично активного населення менше, але воно більш свідоме. Тому, мабуть, вони і живуть краще. Щодо того, чим займатися у місцевих радах, по-перше, зараз реальна влада буде на місцях, і важелі впливу на процеси будуть неймовірні. Перше, саме головне, справедливий розподіл місцевого бюджету, обласного, районних, бюджетів об'єднаних територіальних громад. Децентралізація, реформа, яка відбулася, дала колосальні фінансові можливості на місцях, але вони не використовуються на благо людей, фактично ніде в повному об'ємі. Наведу приклад. Це таке буває від сільської ради маленької до великих міст. В місті профіцитний бюджет, є надлишок коштів. Що має зробити, на думку нашої команди, місцева рада і голова, там, міський голова, голова обласної ради, голова району? Спрямувати ці кошти частково на потреби нагальні, дорога, школа, лікарня, дитячий садочок, культурні заходи. Про культуру взагалі в цій країні забула, як той же Бісмарк писав про те, що якщо... Ні, це не Бісмарк, сорі, це Черчилль. Його спитали, йому під час Другої світової війни запропонували скоротити видатки на освіту і на культуру. Він спитав, а за що ми тоді воюємо? Тобто, частину коштів спрямувати на освіту, медицину, культуру, спорт, нагальні потреби, такі як там дороги, ремонти житлового фонду. В нас жахливому стані більша частина житлового фонду. І в нашому Рівному, це по всій країні. Це так. На якість питної води. Я хочу, щоб в моєму Рівному можна було пити воду з крану, не боючись, як це там, як в Австрії, як в Швеції, як в більшості європейських країн. На інфраструктуру відпочинкову, на роботі дохнуть коні, а я безсмертний поні. Всім людям треба відпочивати. В нас єдина більш-менш окультурена зона для відпочинку в межах міста, Басовкут, і то чинна міська рада віддала під безбожну забудову. Я думаю, що першою ініціативою команди Радикальної партії Олега Ляшка в міській раді буде скасування забудови Басового кута. Навпаки, треба розвивати, робити. Там є всі умови природні, щоб зробити інфраструктуру таку, щоб з інших міст люди приїжджали. А частину коштів спрямувати на... Тобто, так чи інакше, в місцевих бюджетах лишаються надлишкові кошти, якщо там хтось приєднався, не слухав до чи відволікся. Частину спрямувати на нагальні потреби і на розвиток культурно-освітнього, медичного і так далі. Частину коштів спрямувати на те, що називається довгі кошти. Наприклад, є підприємство, дайте йому яке може розвиватися, створити більше робочих місць. Дайте йому за рахунок надлишкових профіцитних коштів місцевого бюджету кредит. Наприклад, за части, або хай домовиться, це індивідуально треба. Є підприємець, якого, наприклад, завод, де працює 50 людей.
А в нього всі умови, щоб працював листу. А базова проблема – це безробіття. Да? От ми бачимо сусідня через море Туреччина, як вона з бідної 30 років тому країни перетворилась в нову Османську імперію. Перше, що зробили ще до Ердогана, він продовжить цю політику, це зайнятість населення. В першу чергу легка промисловість. Вона не впливає так сильно на в цілому внутрішньоваловий продукт, але вона дає людям роботу, зарплату, впевненість в завтрашньому дні – це головне. І дати цьому підприємцю, наприклад, щоб місто купило в комунальну власність в нього частину акцій, зробити акціонерне товариство і забезпечило розвиток цього підприємства, щоб там працювало, наприклад, не 50 людей, а хоча б 80. Ну, це такий грубуватий приклад навскидку. Далі, розвивати IT-технології, будувати хаби, світ міняється. Якщо цей розвиток дасть дасть більше коштів в наступному. Далі, потрібно частину бюджетних коштів спрямовувати безпосередньо на допомогу людям. Купа людей з важкими захворюваннями тупо не знають, яким пролікуватися. А в бюджеті надлишкові кошти. І значить, для хворих, навіть для хворих дітей грошей нема, для онкохворих грошей нема, для лікарів грошей нема, для вчителів грошей нема. А що робить місцеві влади? Це по всій країні тотальна проблема. Бере ті гроші, кладе в депозитбанк. Тільки кожна людина, яка стикалася і розуміє банківську схему, знає, що будь-який депозит більше 50 тисяч доларів, ти йдеш і домовляєшся індивідуально. І, наприклад, нібито місто і заробляє за рахунок депозиту, але заробляє, наприклад, 7% в рік. Заробляє місто, ніби і непогано. Тільки ті гроші далі лежать, нарощують депозити, замість того, щоб допомогти людям. По факту, наприклад, вони домовилися за 13, а 6% відкат. Оця система откатна, будь-який підприємець, який щось будує, знає. Тобто система тотальних откатів, вона рано чи пізно цю державу може погубити просто. І так обдирають бізнес страшними податками, а держава має допомагати бізнесу, особливо малому і середньому, бо це робочі місця, це розвиток на майбутнє. Далі, треба розвивати туристичну галузь. У нас місто, наше рівне, з неймовірно цікавою історією. Тут був шведський король. Тут тричі були імператори, тут проходять неймовірно цікаві події, тут тричі була столиця України. Розвивати все це можна. Я коли приїжджаю там до мене друзі там, з інших міст, от недавно з Дніпра були, я їх вожу, розказую. Зрозуміло, що, на жаль, мало що збереглося. Да? Так постраждало наше місто за війни і за совєтську власть. Там знищили замок і багато іншого цікавого. Но історично у нас неймовірний потенціал. Купі людей це цікаво. Розвивайте це теж робочі місця. Далі, нашому місту, ви це, пане Олександре, точно добре знаєте, нам дуже пощастило, у нас неймовірна кількість реально класних художників, які по всій країні знають. Я сам тут вчився в художній школі і багатьох знаю. Немає інфраструктури взагалі фактично, декілька маленьких галерей. Так, про виставковий зал вже говорять давно-давно. І наведу простий приклад, да? Тобто в Одесі художній музей, черги стоять. Нас не, ну, це дуже, дуже цікаво в сучасному світі. Да? Тобто, чого не зробити аукціонний дім тут? Зрозуміло, що мало люди зараз живуть бідніше, мало хто собі може дозволити купити хороше полотно на превеликий жаль. Але багато хто й може. Є люди, які цим займаються. У мене є знайомий, які останні гроші готовий на це тратити. Не він ж не їде сюди. Він поїде навіть в Лудзе. Ця інфраструктура більш-менш є, а тут немає. Пане Андрію, от послухав вас, і чесно, хочеться, щоб уже ці вибори не просто завершилися, а щоб уже нові ради сиділи, працювали, тому що, ну, дійсно, так як вас послухати і подивитися на це життя, ну, є над чим працювати. От, але хочеться, щоб це якось швидше відбувалося. Наша програма добігає кінця, буквально 30 секунд. Ваше звернення до виборців. Дорогі земляки, дуже сильно прошу вас голосувати розумом і серцем за того, за кого вважаєте потрібним. Але пам'ятайте, що сьогодні саме місцеві ради можуть стати опорою збереження державності і захисту людей. За нашу команду Радикальної партії Олега Ляшка вам ніколи не буде соромно. Ми йдемо боротися за вас і захищати вас, бо ми такі самі люди, як ви. Дякую, сподіваємось на вашу підтримку. З Богом! Дякую вам теж, дякую. Пане Андрію, бажаю вам успіху. Це була пряма мова Андрія Лозового, представника Радикальної партії Олега Ляшка. Вів програму Олександр Хитров, вона виходила на правах передвиборної агітації. Всього вам найкраще, до побачення.